объектен грелся. Не, положи сюда, мы будем его объедывать. А мне хан тут духом дай. Вкусному май будет его, дай ехан. Дай ехан ты его. Мишка, Кученька, Плитон, Ниндзя, Иван. И ехан с этой кидай нам и бабуся. Не, вот эта девчонка, я кому спорю, смотреть на камень, так ля-ля-ля-ля, и вон стоит камень. Нет, я бабуся. Да, а там девчонка. Да, стоп, положи камень. Мама, то она будет вот тут собственно. Нет, вот. Я буду мечник, а я мечник. А ты под ябр. Я возьму с бейганта першу. Ты можешь взять до той ганта. Вкусного має бути лікам. Ні, я вибираю. Але ти якого? Я вибираю учніха і м'яч. А я вибираю ніндзю і... І я вибираю капітона. А я вибираю дівчинку. Ще буде. Ти можеш маму взяти. Я візьму собі єганта. Якого єганта візьмете? Я такого. А я такого. У мене три карти, в тебе чотири. Ну мені все одно, можу брати. У мене вже три карти. А о, дивись. О, викладую. Дивись, який буде карт. В тебе п'ять карт. Віддай якусь мені. В тебе п'ять карт. Тепер у нас морів немає. Я буду лучше. Добре, Олег, дай маму. Вона сама найменше урон зносить. Ні, це не мама, покажи. Так, щоб було порівно. Все, в нас сама найслабіша карта. В мене підглядує грає карта. А, ну все, по-три. В тебе чотири, в мене чотири, все чесно. Ні, в мене три. Один, два, три, чотири, в мене один. Я буду почитати скільки. А у ягарти в кожному має брати. В кожному. Одну ягарти. От. Уже я буду катать. О! Я взю эту гиганта с ниндзя. Я люблю. Я люблю от. И отстыриваешь от. Я от той, да. Я хочу от той. А теперь на тебе осу. Она самая наисловабейшая. Стоп, дай мне ее. Мама будет сносить свою скорую водотку не один урон, а будет сносить три. Не, мама. На один урон. Ні, мама три зносить уронів. То хто буде брати? Ти чи ти? Можеш, дивись, ти з нею можеш добивати всіх. Ні. Бери оцю карточку. Ні, буду. Мене є мечник. Ні, я за одного граю. І за одного граю. Ні, я за двох граю. На, бери, бери. Бери ще карту. Я не буду. Я у тебе мечника і граю. Ти будеш двома грати? То я маю всі мають бути. То значить я першим виставлю свого лучника. Ні, ти першим виставлю. Я лучника ставлю. Я лучника. Я хочу бути. Але візьми ще карту маму. Карта мама буде добивати всіх. Якщо в мене буде мало життя, вона буде так раз добив... і все доб'є. Так, першого я ставлю собі. Олег, ти кого? А в мене? Ще по-чесному, да? А в тебе скільки? П'ять. А в мене три, одну віддай. От мама і тобі, от мама. А, то я, значить, буду бувати. Так, давай. Бери. Порівно. Все, ми взяли ось дві карти. Да. Чи мої карти? Да, да. Давай. Всі не бачать карти. Подивись, подивись. Давай помілям, давай. Добре. Подивися. Мечник стоит 100 гривен. Дивись, а вот дивись, вот так ты складаю. А, не, почекай. По-честному? Да, по-честному. Він гуляет. Я возьму за дві. Він синий. А я возьму за дві карти. Ну, і а мечник, як мама. Мечник, як я мама. Я возьму собі. Я лучника візьму. Іванта, дідусько. Так, а я знайшла оцю карту. Тому що в мене і так три. Ну, ми три місяць. Олег, все, не показуємо свої карти. Все, Олег, все, не показуй карти. Виставляй якісь карти. Мої не підглядають. Я твої теж не буду бачити. Які в нього карти? Ти
кидай, в тебе 5, а в мене їх 3 всього. Ти перший кидай якусь карту. Мам. А, перший капітон. Так, давай побіліємо. Шак, зустріли, бо в мене буде карта твоя. Ти побив мою карту. Бери свою карту, не показуй мені.